грається та інколи гарчить. Цього двохмісячного левенятка, точніше, ловицю звати Нала. Під час посиленого карантину вона вже встигла стати зіркою нічних клубів Одеси, де з нею відвідувачі влаштували скандальну фотосесію. На благо, зараз Нала у безпеці. 6 тижнів тому вона потрапила до рук зоозахисниці Зої Великої. Коли вона у нас з'явилась, ми не предполагали, навіть, що ми з нею будемо робити далі. Просто хотілося, щоб у неї було хороше дитинство, і щоб вона отримала правильне питання. Тому, в общем-то, мы ее забрали и начали ее выкармливать. Мы просто пытались ее поставить на ножки. У нее был немножко архит, у нее была немножко мышечная дистрофия. Но сейчас это все уже ушло, она абсолютно здоровый ребенок. Нова матуся хижого пухнастика каже, що чимало виходила тваринок, але диких вперше. Тож спочатку не уявляла, як потрібно себе вести з Налочкою. На благо Зою консультували досвідчені ветеринари Одеського та Миколаївського зоопарку, а також з Південно-Африканської Республіки. Саме у африканський заповідник згодом відправлять Налу. Цей процес курирує Міжнародний фонд Лоуренса Ентоні в Україні, який займається порятунком диких тваринок. Тварин, народжених в неволі і відправкою їх в місця природного проживання. Ці ребята предложили тут же мені свою допомогу, звісно. Вони роблять документи. Поки Нала живе у мене, до самої відправки вона буде у мене. Благотворительний фонд Нейтан робить для неї документи, збирає средства для того, щоб перевести її і ще 4 львів, які були в Покровську, будуть переїжджати не в ЮАР, в цей заповідник. У цій родині левенятко стало повноцінним членом сім'ї та ще й обзавелось 4-ногими друзями. До прикладу, собакою Рікі. Нала ще немовля, тому кожні 3 години її годують з пляшечки спеціальним молоком. Поки їй дозволено вільно бігати по дому, гратися і навіть спати в одному ліжку із господарями. Але пізніше її доведеться привчати до вольєра. Таким чином її готуватимуть до тривалого перельоту. Вся моя сім'я їде з нею, ми будемо її супроводжувати просто до самого заповідника. І я ще сподіваюся на те, що я хочу там пожити якесь час, щоб її так різко не відлучати від себе. За приблизними підрахунками Зої, переїзд відбудеться не раніше жовтня. До цього періоду Нала вже стане підлітком, тому жінка вже морально готується до непростого періоду.